Брати Євген та Віталій – сироти. Про них піклувалась бабуся. Квартирній черзі вистояли 10 років. Чекають, коли зайдуть до своєї двокімнатної квартири. Братом стояли на очереді, потім… Так я в черзі стояв. Разом з братом стояли в черзі. Потім так сталося, що сказали, що черга вже підійшла і можете приїхати і отримати ключі від квартири. Слава Богу, це сталося. Район подобається дуже. Повітря тут таке чисте. Аж дихати хочеться. Ми її ще не бачили. Для нас це був сюрприз. А ось коли подивимось, вже після цього будемо планувати, що і куди завеземо. Шановні гості, дорогі миколаївці, розпочинаємо урочисту церемонію вручення ключів від квартир дітям-сиротам. Вітання від голови облдержадміністрації Олексія Савченка та міського голови Олександра Сюнкевича. Дітей вітаю, всіх тих, хто долучився до сьогоднішньої події, теж вітаю. Вітаю, дякую забудовнику, тому що подивився дійсно відповідний і комплекс. Я впевнений, що це не остання така програма і що програма буде діяти, розвиватися завдяки ініціативам президента. Вручають ключі і сертифікати. Серед отримувачів і брати Чорба. Це соціальне житло, тобто воно не передається ні в приватну власність, не приватизується, не передається в спадок. Це житло, яке на сьогодні знаходиться на балансі виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Тобто воно буде житлом міста Миколаєва, але ним будуть користуватися діти, які перебувають на особи та діти, які перебувають на соціальному квартирному обліку. Ключі та сертифікати вручені, тож новосели пішли оглядати своє житло. Надо окна пооткрывать. Я сына карта, моя, это Маша, последовательно. Маша, хороший вид. Надо как-то будет мебель сюда поставить. Ну пошли искать твою квартиру. Державна програма надання соціального житла діє з 2011 року. Зараз в черзі на соціальне житло у Миколаєві знаходиться 150 осіб з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У цьому житловому комплексі місто придбало 10 квартир, 9 з яких і вручали цього разу. Миколаївці, які отримуватимуть соціальне житло, сплачуватимуть лише 20% вартості комунальних послуг. Це житло придбане за рахунок державної субвенції, яка передбачена порядком надання державної субвенції. У місто Миколаїв ми отримали 9 мільйонів 66 тисяч левову частку від цієї субвенції, на яка виділена була на область. У минулому році вона виділена була 18 мільйонів, чуть більше 18 мільйонів. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.